Закулісне життя театру таке ж інтригуюче, як і на сцені. У львівській опері творчий колектив чубиться із дирекцією. Мирон Юсипович, диригент-постановник цього театру, заявляє, директор Тадей Еддер блокує його проекти. Останньою краплею для нього стала блокада опери «Царева наречена». Там дуже цікава канва. Там є історична канва опричнена Івана Грозного. Мені прийшла в голову ідея зробити власне рефлексію опричнена Івана Грозного в рефлексіях Росії 20 століття, тобто тоталітаризм. Про не зовсім патріотичну позицію теперішнього директора заявляє і голова профкому театру Ігор Грисько. І орденоносець, і медаліст путінський Тадей Юстехович Еддер успішно гальмує всі творчі процеси. Сам директор театру пояснює, уся причина в грошах, яких у них немає на реалізацію проєктів. Він бажає собі поставити виставу «Царева наречена» Римського-Корсакова. Ніхто в театрі не є проти. Але ми не маємо коштів на постановку. Там мінімум 200 чоловік зайнято в виставі на костюми, на декорації, на освітлення. Там це є величезні кошти. Нам держава за 24 роки не дає ні копійки грошей. Але ще минулий рік, позаминулий рік, ми могли щось робити, але були заводи працювали, банки, ми мали спонсорів. Однак працівники переконують, гроші в театрі є. Немає волі дирекції. Театр отримує щомісяця кругленьку суму за оренду. В середньому 400 тисяч гривень, розповідають театрали. Проблема театру – це лише маленька краплинка в морі проблем розвитку культури в Україні. Ще одним каменем спотикання для театру став новоспечений закон, прийнятий 17 вересня, щодо запровадження контрактної роботи у галузі освіти і культури. Цей закон дасть директорам культурних установ більші повноваження, зокрема, кого брати на роботу, а кого ні. Планується, що всі працівники, які були на безстроковому трудовому договорі, тобто людина, яка йшла працювати, вона знала, що вона буде працювати, скільки буде працювати. А тут потрібно буде всіх перевести протягом року весь художній і творчий персонал, а керівників протягом півроку перевести на контрактну форму трудового договору, що за собою приведе відповідно, як то кажуть, таке порушення Конституції. За вирішення цієї проблеми взялась профспілка. Самі ж працівники розуміють, вирішити наболіле вийде не скоро, тому закликають усю інтелігенцію Львова допомогти їм, аби театр мав змогу повноцінно працювати і тішити своїх відвідувачів новими витворами мистецтва. Марта Іванова, Андрій Турянський, НТА Новини.